Мої вітання, це програма «Громадський контроль». Сьогодні гостем програми став єпископ Ужгородський і Закарпатський Версонофій. Вітаю вас. Вітаю. Надзвичайно класна в нас з вами тема про історичну подію, яка трапилася у житті вірян. Власне, відбулася вона минулого тижня, і от зараз ми будемо переходити, вже перейшли на новий календар. Розкажіть трошки про цю подію. Слава Ісусу Христу! Ну, найперше, ми ще не перейшли. Перейдемо, дай Бог, якщо вже і затвердиться ця реформа на помісному соборі 27 липня, то перейде Україна, Православна Церква України, на новоюліанський календар з 1 вересня. Ось, поки що зараз до того часу ми продовжуємо жити по старому календарю. Справді, відбулася історична подія в місті Києві. 23 травня був скликаний Священний Синод Православної Церкви України, в якому я теж приймав участь, як один з членів Священного Синода, ось, на якому ми прийняли перше рішення про рекомендацію Архієрейському собору затвердити календарну реформу, яка свідчить про перехід на новоюліанський календар. Відповідно, 24 травня на території Києво-Печерської лаври у трапезному храмі Антонія Феодосія Києво-Печерських відбувся історичний архірейський собор, на якому, власне, майже одноголосно, один архірей був проти, було, власне, затверджено цю календарну реформу. Звичайно, ще має бути помісний собор Православної Церкви України, як це належить, тому що помісний собор – це найвищий керівний орган церкви, в який входять не тільки архіреї, а ще й священнослужителі і миряни. І тоді, власне, вже буде остаточно затверджено цю реформу. Я вірю, що вона буде затверджена. І вже, дасть Бог, з 1 вересня ми перейдемо, з нового церковного року, ми перейдемо на святкування праздників згідно новоюліанського календаря. Хоча Православна Церква України надала можливість своїм парафіям і далі вирішувати, на якому календарі вони хочуть залишатися. Ця реформа не впроваджується насильно для всіх. Ми даємо можливість людям побачити, як живуть інші парафії, як вони гарно переходять на святкування по новоюліанському календарю, і самим з часом прийняти рішення. Звичайно, багато є старших людей, які привикли ще святкувати Різдво Христове 7 січня, і вони до цього будуть дотримуватись. Ми ж не повинні забувати про те, що багато людей, особливо молоді, вже прагне святкувати Різдво Христове і інші свята з цілим цивілізаційним світом, європейським світом, так. Але навіть тут я би хотів теж зупинитися на тому, що за юліанським календарем зараз святкують лише російська, грузинська, сербська і єрусалимська православні церкви. За новоюліанським, удосконаленим, на який ми перейшли, і який буде до 2800 року повністю збігатися з григоріанським, використовують 11 помісних православних церков. Я ще раз підкажу, 11 помісних, тобто більшість православного світу, власне, святкує всі свята за новоюліанським календарем. Це такі церкви, як румунська, болгарська, польська, церква православних, Православна церква чеських земель і Словаччини, Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська, Елацька і Албанська. Розумієте? Тобто більшість церков православного світу, власне, живуть за новоюліанським календарем. Відтепер і Україна теж буде жити за цим календарем. Як би ця реформа не впроваджувалася, можливо, зараз важко, але вона впровадиться, вона буде. Ми повинні відходити від цього, нав'язаного нам з російської сторони. От дивіться, ви самі сказали, що до 2800 року так, ми будемо із григоріанським календарем йти однаково. Але все ж таки різниця між новоюліанським і григоріанським календарем є. Яка? Становить 13 днів. 13 днів. 13 днів різниці, розумієте? Тобто, що, наприклад, десь за 100 років, там чи за це вже мають більш вчені люди про це нам сказати, що, наприклад, святкування Різдва здвинеться вже буде не 7 січня, наприклад, 8 чи 9. Розумієте? Ну, тому, так. Тому ми повинні думати в першу чергу про майбутнє покоління, як вони будуть жити, як вони будуть святкувати. Ми повинні жити для того вже після військового часу, після того, коли війна закінчиться, коли ми обов'язково переможемо.
А ми переможемо досить швидко. Ми повинні думати, як відроджувати свою націю, яка повинна забутися про все російське повністю. І тоді буде, це буде найсильніша нація на європейському континенті. Зараз ми з вами так по-простому людям пояснимо, тому що, я думаю, більшість людей, основне питання, яке стосується календаря, це які свята і коли ми зараз будемо святкувати. Тому що відомо, що деякі ми будемо святкувати по-новому, деякі все ж таки залишаються сталими. А над деякими ще є питання. Залишається сталими святкування Пасхалії. Тобто Пасха, Свято Вознесення, Троїця залишаються на тому рівні, які були раніше. Пасха ж визначається за місячним календарем. Так і залишиться при новоюліанському календарі. Що змінюється? Змінюється святкування Різдва. Ми святкували 7 січня, будемо святкувати вже 25 грудня. Змінюється святкування Водохреща. Ми святкували 19 січня, будемо святкувати 6 січня. Змінюється найулюбленіше дитяче свято Миколая Чудотворця. Ми святкували 19 грудня, будемо тепер святкувати 6 грудня. Я думаю, що діткам це буде набагато краще, бо вони швидше отримують подарунки. Ну, закарпатські звикли два рази отримувати подарунки. Ну, в Закарпатті, я вірю, що в Закарпатті діти будуть отримувати теж двічі. Тим ми унікальні, так, що ми можемо святкувати разом з нашими співбратами і 7 січня, а вони разом з нами будуть святкувати 25 грудня. Нічого в цьому немає поганого, тим ми ще більше будемо єднатися. Це дуже добре. Щодо свята, яке поки що є суперечливим, так, тому що до нього прив'язані і державні свята. Ми говоримо зараз про, власне, про День Державності, який ми святкували в День Святого Князя Володимира. Це було 28 липня. Тепер це свято буде переноситися на 15 липня. І слідуюче свято – це свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми святкували 14 жовтня. Ось, а тепер воно теж, відповідно, переноситься, якщо я не помиляюся, на перше. Так, на 1 жовтня. Ось, і для того, щоб роз'єднувати ці свята з вшануванням, наприклад, українських воїнів чи воїнів УПА, архірейський собор доручив блаженнішому митрополиту Київському всієї України Епіфанію, предстоятелю нашої помісної православної церкви України, щоб він звернувся з відповідним проханням до державних органів влади. Ми вже зараз чуємо коментар міністра культури про те, що держава буде готувати відповідні законопроекти для того, аби перенести святкування тих свят згідно прийнятого новоюліанського календаря. Чому? Тому що не тільки, як ви знаєте, Православна Церква України переходить на святкування згідно новоюліанського календаря, а ще й Українська Греко-католицька Церква переходить теж на святкування згідно новоюліанського календаря. Тому більшість українців святкуватиме, власне, за новоприйнятим календарем. Московський патріархат в Україні це з часом, він взагалі знівелюється, і зараз ми бачимо, згідно соцопитувань, що підтримує Російську Православну Церкву України, лише 5% населення України, тому їхня думка залишається при них. Будуть, я впевнений, держава буде слухати думку більшості людей, яка це повинна приймати. От дивіться, це питання про перехід на календар, воно довгий час було у повітрі, але тільки зараз втілилося у життя. Як ви гадаєте, чому цей процес так відтягувався і чому саме зараз воно стало настільки гостро актуальним? Не тільки календарна реформа зараз стала актуальною на цей час. Зараз стало актуальним відходження від цього російського, від цього руського, що приніс руський мір. Да? Колись оце насадження цього руського міра було настільки ідеологічно гарно опрацьованим, що багато людей його і підтримувало. Підтримувало всі наративи, там, наприклад, російської церкви. Так? В школах навіть були російськомовні факультети, так? Де діти вивчали російську мову. Зараз, коли на Україну прийшов справжній руський мір і відкрив своє справжнє лице,
коли він почав нас вбивати, знищувати наше військо, руйнувати наші будівлі, будинки, залишати людей без покрівлі над головою, вбивати наших дітей, гвалтувати наших жінок. Тобто ці всі страхіття, які приніс «Русський мір», заставив український народ прийняти швидше рішення відійти від цього російського. Ви ж бачите, стільки на сьогоднішній день в Україні, наприклад, було пам'ятників діячам Росії, її культури, її історії. Це не наша історія і це не наша культура. Ми від цього відходимо. До речі, приємно, що Закарпаття лідер у цьому процесі декомунізації. Закарпаття завжди лідер. Ми це всі знаємо. Закарпаття – найкращий регіон в Україні. Ну так. Ми всіх запрошуємо сюди і показуємо тут толерантність, між іншим, співіснування багатьох конфесій. Тут велика кількість християнських деномінацій, і ми живемо всі разом мирно і в співдружності. Молимося разом, зустрічаємося разом, так, за чаєм обговорюємо там якісь насущні питання розвитку релігійної ситуації в Закарпатті. Звичайно, є лише одна конфесія, яка цього не підтримує і з нами не приймає участі. Ну, називати її, я думаю, немає толку. Всі вже зрозуміли, що так. Це да, Російська Православна Церква. Ось. Проте зараз про це ми не говоримо. Вертаюсь до вашого запитання. Звичайно, повпливала війна. До війни, якби ми це питання прийняли, воно б не набрало у суспільстві стільки підтримки, як набирає зараз. Суспільство зрозуміло, що потрібно відходити не тільки від російської церкви, не тільки від російської поезії, її кінематографа, її історії. Потрібно відходити навіть і від календаря, яким послуговується сьогодні навіть Росія теж. От ми відходимо від всього. Відійдемо, будемо найсильнішою нацією в Європі. Ми зараз закладаємо фундамент для нашого майбутнього покоління. І, власне, ця календарна реформа – це одна зі сходинок цього фундаменту, яка збудує величну нашу країну, яка буде геть від цього російського, вже відійде від цього російського. Це, звісно, процес поступовий, але він вже запущений, і слава Богу. Так, ми знаємо, що в багатьох інших, наприклад, от в Румунській Православній Церкві цей процес тривав досить довго. В Польській Православній Церкві, повірте, він ще й триває до цього часу. Там, наприклад, в одному місці можуть святкувати за новоюліанським календарем, в іншому місці можуть святкувати за старим календарем. Між іншим, так ми дозволили і зараз теж своїм парафіям. Ми не впроваджуємо насильно цю реформу. Ми дали можливість кожній парафії обрати. Більшість парафій, звичайно, перейде разом з самою Православною Церквою, перейде на святкування новоюліанського календаря. Так, на вшанування свят згідно цього календаря. Але будуть такі парафії, які ще не можуть перейти. Будуть вагатися. Звичайно, будуть вагатися. Тому ми надали їм такий дозвіл, щоб вони бачили, як інші парафії гарно переходять, гарно святкують, і з часом самі дійшли до тої точки зору, що потрібно самим переходити. Ще раз повторюю, от в чому відмінність Православної Церкви України від, наприклад, від Російської Православної Церкви? Ми нічого не нав'язуємо і не зобов'язуємо. Ми допомагаємо краще людям зрозуміти і самим обрати, що їм буде потрібно, і самим прийти до цього. Ми даємо можливість, але ні в якому разі не заставляємо. Тобто завжди залишаємо вибір за людьми. І це прекрасно. Дякую за те, що відповіли на наші питання. Сподіваюся, наші глядачі багато чого нового для себе почули. А, можливо, наостанок нашим глядачам щось хочете побажати? Побажаю благословення Божого. Побажаю не боятися відкривати новий календар, новоюліанський. Побажаю не боятися святкувати ці свята разом з помісною Православною Церквою України, адже ми будемо святкувати з більшістю православного світу ці свята, не боятися змінювати своє життя на користь кращого. На користь кращого. Ми повинні єднатися всі християни у вірі в Бога, в молитві і не забуватися завжди молитися за наше військо, щоб в швидкому часі наблизити цю довгоочікувану перемогу, яка вже нам повинна бути ось-ось вже скоро, бо занадто велику ціну Україна за перемогу заплатила. Бажаю усім помочі Божої і нехай Господь буде з усіма вами.
Дякуємо вам за те, що завітали. Нагадаю, що єпископ Ужгородський і Закарпатський в Арсенофії. Сьогодні був гостем програми «Громадський контроль». Я ж у свою чергу дякую вам за увагу. Бережіть себе і все буде Україна.